Та не лізь, блін. Та не лізу, я її просто прибираю. Вона вага, як лежить, так і лежить вага. Що, сходка йде оттуда? Та я тут зняв її. Та йди звідси сходка. Та я зняв її. Ось такі сюрпризики вони на... скрізь готують на дорогу, бачите? Була би карта, можна було покликати. Ну нічого, ми теж під ноги дивимося і знаємо, що ви драпаєте і все те. Мінуєте, нічого страшного, об'їдемо. Боженька нас береже, все хорошо. Ніде ви не дінетесь, не взірвете нас. Давай. А? Свежий, кроме Андрея. И Андрей тоже живой, но он уже доходит. За дерево, за дерево. Ну ладно, отходи. За дерево, за дерево.